Гранату РГД-5 невідомий жартівник замаскував у м'яку іграшку. Коли сім'я не бачила, підкинув подарунок на подвір'я приватного будинку. Першим вибуховий пристрій побачив господар зранку, коли збирався на роботу. 53-річний чоловік, який є власником будинку, проживає тут із дружиною, дочкою та 6-річним онуком. Чоловік вирішив відразу не повідомляти поліцію, зустрівся зі своїм товаришем і все розказав. У розмові пригадав, що іграшка на диво була дуже тяжкою, тож чоловіки повернулися до знахідки, а коли розрізали її, просто жахнулися. Всередині знаходилась граната. Коли правоохоронці прибули на місце події, було виявлено, що знайдений вибуховий пристрій зовні схожий на гранату РГД-5. Спеціалісти вибухотехніки розрядили гранату та від'єднали запал від корпусу. Скоріше за все, кажуть поліція, таким небезпечним подарунком хотіли попередити, але кого? Чи господаря, чи когось із інших членів сім'ї має з'ясувати слідство. Поліцейські проводять слідчі та розшукові заходи, щоб встановити причетну особу до небезпечного інциденту.